коли точки кипіння, коли вже міська рада всі були вимушені вдаватися до більш конкретних радикальних заходів. Яка ситуація є на сьогоднішній день? На сьогоднішній день, з вчорашнього дня, будівництво припинено, проведено перемовини з забудовником. Вони погодилися припинити будівництво до повного врегулювання конфліктної ситуації. На сьогоднішній день міською радою підготовлено позов до адміністративного суду на скасування перших містобудівних умов, виданих раніше, але перевиданих змін в цьому році, і на скасування декларації про початок будівельних робіт. Предмет позову полягає в тому, що при видачі містобудівних умов не були враховані всі обставини, зокрема, там є, згідно документів, об'єкт незавершеного будівництва. При видачі містобудівних умов, при поданні містобудівного розрахунка не було враховано той факт, що на даній земельній ділянці знаходиться об'єкт незавершеного будівництва. Що це означає? Це означає, що всі техніко-економічні показники проєкту, вони були враховані без наявності цього об'єкту незавершеного будівництва. Тобто, фактично, цими містобудівними умовами було надано дозвіл на створення нового об'єкту на землях міської ради, чим фактично порушено права територіальної громади. Відповідно, і з нашої точки зору, і декларація на початок будівельних робіт, вона також була видана на підставі недостовірних даних, тому підлягає скасуванню.